Ви вишиваєте вже 300 років і вас нічим не здивувати? Агов, я ризикну. Вишивка бісером вас приваблює своєю чарівністю, але ви не знаєте, з чого почати. Ви початківець вишивці і заплуталися в усіх цих новітних девайсах на ринку рукодільних послуг. Почнемо зіркове дійство з коментарів. Прямо зараз напишіть в коментарях ваше найболючіше та втім невирішене питання щодо вишивки бісером. Я уважно піду читати ваші коментарі та готувати відповіді. Можливо, бо я ж не все знаю, але спробувала згадати, як я починала. Звичайно, я скупляла все, що хоч якимось чином було пов'язано з вишивкою бісером, з надією, що це мені допоможе навчитися круто вишивати. Але потрібно було насправді небагато. Отже, вітаю вас у клубі закоханих у вишивку. З вами я, Катерина Лишенко, і починаємо! Організуйте собі зручне робоче місце. Насправді це просто стіл та стул. Стіл має стояти або біля вікна, або мати додаткове освітлення, направлене на вашу роботу. В мене це бра, яке можна носити за собою по квартирі, а щодо столу просто зручний, але зі спинкою, бо я ще підкладаю подушку під спину. Таким чином у мене не будуть втомлюватися очі та спина, хоча б деякий час. Матеріали готуйте тільки ті, що вам потрібні, і нічого зайвого. Власне, сама тканина, на якій будемо вишивати, в даному випадку атлас з проклеєним флізеліном з вивороту. Принаймні, одна спеціальна голка для бісеру, бажано б декілька, звичайно, бо вони дуже м'якенькі, зручні при вишивці, до того ж вони швидко набирають іншої нерівної форми від вашого процесу вишивання. Тобто гнуться, кривляться з часом, тому краще мати декілька на заміну. Вони бувають різного розміру, я люблю ось ці. Поні 12 розмір, 51 мм довжиною, як на мене, оптимальна довжина. Дуже гострий кінчик, як нам і треба, аби легко проколювати тканину. Маленьке вушко, але для бісерної нитки достатньо. Щодо нитки, я вже декілька років як відкрила для себе саме таку бісерну ниточку, вона тонша, ніж швейна, звичайно, до того ж не крутиться в процесі вишивки, чи принаймні легенько розкручується, не рветься, якщо не перемотувати, тобто я відрізаю одразу з цієї кутушечки. Це не жорстка проволока, а м'якенька ниточка з поліестру. Аріадна Титан 100 в котушці 200 метрів. Органайзер для бісеру. Бісер я купляю в пакетиках, але в процесі вишивки пересипаю потроху в органайзер. Я особисто через декілька років тестування зупинилася на дерев'яному з невеликими бортиками без лаку. Бісер маю стандартного розміру, бо буває ще й ювелірний. Це бісер Преціоса, розмір 10. Зауважу, що бісер для картин я використовую, а от для одягу вибірково. До того ж вишиваю так, щоб не довелося потім прати від плям. Може облазити, полиняти навіть, бо бісер не любить прання. Вишивайте так, щоб бісеринки мали однаковий нахил. Тоді робота буде виглядати охайно. На тканині з нанесеним малюнком зазвичай є чорні крапочки, які і є орієнтиром для місця проколу голки. Бісеринки пришиваю косими стіпками, це шов напівхрестик. Нитку на початку вишивки кріплю звичайно, як при шитті, тобто роблю вузлик та ввожу голку з вивороту. Перед початком роботи скручую частину тканини в ось такий рулончик, аби мати зручний доступ до місця вишивки. Наколюю бісеринку на голку та підношу до місця вишивки. Після того в 2 проколи пришиваю бісеринку. Вишиваю рядами або кольорами. Коли закінчується ниточка, то пришиваю бісеринку двічі, виводжу нитку на виворіт та кріплю ниточку, як при шитті, на вузлик. Всі вже давно вишивають.
Тепер настав і ваш час запалювати зірки на небі. І якщо ви дивитесь це відео, то мушу отримати від вас лайк та підписку. От прямо зараз. І це стане пропуском до можливості почути відповіді на ваші питання щодо мегапопулярної вишивки бісером. І, власне, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Якщо ви готові надихатися разом зі мною і надалі, то натисніть на дзвіночок у куточку екрану. А наприкінці бажаю вам гарного дня та чудового відпочинку разом з рукоділлям.